час робочої поїздки в село Косарі голова громади Володимир Тірон завітав на свято першого дзвоника до сільського освітнього закладу. Звертаючись з вітальним словом до присутніх, міський голова побажав школярам успіхів у навчальному процесі, щоб володіння новими знаннями приносило тільки приємні враження, рости освіченими людьми та гідно представляти громаду на теренах нашої батьківщини. Всім присутнім Володимир Тірон побажав миру, здоров'я та запевнив у неухильності курсу на розвиток села та громади в цілому. Після урочистої лінійки спільно зі старостою села Косарі Ліною Душейко та директором ліцею Наталією Легенькою Володимир Тірон відвідав приміщення школи, поспілкувався з педагогами та учнями. Зустріч була у форматі діалогу, тож школярі ставили питання міському голові. Дітей цікавило, як буде розвиватися село, коли в школі з'явиться новий комп'ютерний клас та інше. Також голова поспілкувався з батьками, яких цікавила подальша доля школи, покращення умов навчання та перспективи розвитку їх села. На всі питання було надано відповіді та підготовлені відповідні доручення.